Вони досліджують зміни клімату у найвіддаленішій та найхолодніші частині нашої планети. Українській станції Академік Вернадський 25 років, і наші науковці там перебувають постійно. І нині саме збирають команду для нової експедиції. Як британська антарктична станція стала українською, та кого беруть у полярники? Про все це матеріал Яни Танчак із циклу «Знай наших» до Дня Незалежності. Віддаленіша та безлюдна земля. 15 тисяч кілометрів від Києва. Континент вічної криги та безкрайніх снігів. Дуже сніжно, гори до 3 метрів снігу випадають. Господарі тут пінгвіни й тюлені. Це тюлень видала. Це дуже симпатично, він не кусається. А дорога туди найнебезпечніша у світі. І ми йшли тоді, коли був шторм, як мені сказав капітан, 9 чи 10 балів. 12 максимум. Українська антарктична станція «Академік Вернадський» розташована на мисі Марина острова Галіндес. До 1996 року нею володіли британці, і називалася вона «Фарадей». Британія вирішила продати одну з своїх станцій, тому що в них було декілька станцій. Вони розписали в циркулярному листі, який вони розіслали по всіх посольствах в Лондоні. Лист на початку 93-го року отримав тоді й перший посол України у Великій Британії Сергій Комісаренко. І одразу вирішив, вона потрібна молодій державі. Британці, коли почули про те, що Україна зацікавлена, вони вирішили перевірити, чи Україна має можливість проводити дослідження. І Україна мала, навіть створила науково-дослідний центр. Але самі дослідження проводити було ніде. Після розпаду Радянського Союзу всі антарктичні станції залишилися Росії. Британські вчені, розповідає колишній дипломат, з перевірками приїздили до Києва та Харкова. Тим часом сам Комісаренко вів перемовини в Лондоні. Я в цей час працював над тим, щоб зрештою переконати британський уряд, що можна було все-таки не продавати таку станцію, а подарувати її Україні як ознака доброго ставлення між нашими країнами. І британці таки подарували. Ними ми грали разом з британцями у такому матчі на льду. Ну і потім всю зимівлю грали з цим м'ячем. Бачите, він який побитий трошки. І потім в кінці розписалися. Ось, бачите, написано «Вернадський, Фест Вінтер, перша зимівля». У першу експедицію українських полярників вів Геннадій Мілінєвський. Він досвідчений науковець і сам запропонував свою допомогу антарктичній станції. Мета була прийняти станцію і відповідно до меморандуму між Україною і Британією, ми мали продовжувати деякі дослідження, ми мали це робити 10 років. Українці мали спостерігати за озоновою дірою над Антарктикою, яку ще у 80-х роках відкрили британські дослідники. На станції безперервно стежать за змінами клімату. Мілінєвський пробув там 18 місяців. І практично кожного літа антарктичного, тобто десь в січні, лютому, березні, виїжджав на станцію разом з сезонним експедиціям. І там встановлював програми нові, встановлював обладнання. На станції Мілінєвський займався геофізичними дослідженнями, але його головним завданням було підтримання колективу. Що стосується психології, ну там були моменти, коли люди якось не сприймали там один одного. Ужитися одне з одним – найголовніше на станції, розповідає директор Національного антарктичного центру Євген Дикий. Нині тут саме набирають охочих у 27-му полярну експедицію. Потрібно 12 людей – 7 науковців, лікар, кукар, електрик, механік та айтішник. Фізичні навантаження у нас не якісь фантастичні, то психологічне навантаження реально дуже значне. Треба розуміти, що людина, яка подається на цю роботу, да, вона матиме фантастичну пригоду, вона матиме безліч фантастичних вражень. Але рік ізоляції, коли ти, крім 12 людей, членів експедиції, ти десь 9-10 місяців на рік, всіх інших можеш бачити хіба що по скайпу.
А ще не бачиш і сонця, бо півроку – полярна ніч. Найскладніше, розповідає Євген Дикий, знайти в експедицію саме робітників, бо на запропоновану зарплату не дуже хочуть їхати. Але зараз чекають напливу. Вперше за 20 років полярникам підвищили зарплатню – до 54 тисяч. Це в 2,5 рази більше, ніж було раніше. На карті Євген показує нам, який вигляд має українська станція. Оце головний житловий корпус, от він двоповерховий. Нижній поверх – спальні кубрики, верхній поверх – їдальня, кухня, кают-компанія. Оце одноповерховий лабораторний корпус. Отут лабораторії та офіси науковців. Оці дві великі чорні споруди – це паливні баки. Оце дизельна, тобто таке, можна сказати, гаряче серце станції. Оце склад. Оце так само склад, зроблений із колишнього паливного бака. І оце елінг для човнів. Станція нині потребує модернізації. Україна ні копійки не вкладала, а тільки експлуатувала. Те, що станція взагалі дожила в нормальному стані до нашого часу, це величезна заслуга саме наших полярників. От вони реально до неї ставилися як до рідної домівки. Але ж цікаво побачити, яка станція всередині. Тут є і простора кухня, і кімната для розваг з більярдом. А ще традиції, частину з яких перейняли у британців. У нас є традиція, коли ми всі занурюємось в океан. Це відбувається на Мідвінтер. Один раз в рік напередодні свята Мідвінтер начальник станції готує сніданки для всієї команди по замовленим меню. Щосуботи кожен член команди має гарно вдягнутися та підготуватися до святкової вечері. На оновлення вже почали потроху виділяти кошти. Спершу там замінять енергетичну систему. Але не лише це очікує антарктичну станцію найближчим часом. 27-ма експедиція планує вирушити туди на власному кораблі – науковому океанському судні льодового класу. Йому ж стільки років, як і нашій незалежності, і придбали його у британців. Це судно, яке ідеально відповідає всім нашим потребам. По-перше, це дійсно криголам. Символічно те, що саме цей корабель віз українських полярників у першу експедицію, якою керував Геннадій Мілінєвський. Чоловік востаннє там був 10 років тому. І попри поважний вік, планує повернутися туди знову. Я вже дуже сумую, хочу колись все-таки повернутися. Яна Танчак, Богдан Савруцький та Геннадій Анікієнко. Подробиці – телеканал Інтер.